Вітаю глядачів Львів Медіа. Ми сьогодні в гостях дуже особливої людини, тому що це доктор фізико-математичних наук, професор, академік НАН України, а ще це перший лідер опозиції в Радянському Союзі та один із батьків відновленої української незалежності – Ігор Юхновський. Слава Україні! Дякую за інтерв'ю. Пане Юхновський, 32-й рік незалежності, відновлення незалежності України. Україна дає відсіч Росії. Повномасштабну відсіч вже більше як 1,5 року. Як ця повномасштабна війна змінила Україну як державу? Знаєте, війна є подібна на пожар, великий пожар у лісі. Коли ви подивитеся на Канаду, то там в її безмежних лісах весь час відбуваються пожари, але вони їх не гасять. Тобто ці пожари спалюють певні території лісового масиву, і там на цих територіях відростає новий ліс. І це для них дуже важливо. Війна – щось подібне в людському середовищі. Тобто, фактично, війна міняє старий лад і виростає новий лад. Ми оголосили незалежність. Я скористався випадком ГКЧП. Це такий був переворот, коли в Радянському Союзі арештували президента Горбачова. Але він був дуже популярний в той час через те, що він, як перший секретар ЦК Комуністичної партії Радянського Союзу, дозволив об'єднатися 4 частинам Берліна. Тобто була ліквідована так звана Берлінська стіна, і німці в своїй столиці стали вільними. Це був незвичайно важливий акт. Крім того, Горбачов був чудовим господарем. І дуже багато зробив розумного і в Україні. Фактично з того часу все і почалося. А от 24 серпня, 91 рік, 10 година ранку, в сесійній залі Верховної Ради збираються депутати. Так. Голосується акт проголошення незалежності України. А що було напередодні? В ніч, напевно, наперед 24-м. Як це все відбувалося? Так. Все-таки відбувалося весь час те саме ГКЧП. Тобто країною правило не ЦК Комуністичної партії Радянського Союзу, не уряд Радянського Союзу правив Радянським Союзом, а от правила невеличка група ГКЧП, людей неавторитетних. Деякі з них навіть часто були п'яні, тому так далі продовжувалося не могло. Але вони вже посилали своїх посланників до всіх союзних республік, і всі союзні республіки визнали владу ГКЧП. Україна теж, українська влада і обласні комітети Комуністичної партії України у всіх областях України визнали ГКЧП своїми начальниками. В тому числі і у Києві. Тим не менше, я з'явився як депутат до Кравчука, який на той час був головою Верховної Ради. Сказав йому, що треба скликати надзвичайну сесію Верховної Ради. Кравчук навідріз відмовився. Це не було 24-го, це було десь 20-го. А чому відмовився? Він сказав, що є правило, що Верховна Рада починає свою роботу після канікул 4 вересня. Ми і зберемося 4 вересня.
Я настоював, він відмовлявся. Але навколо у світі було величезне збудження і був супротив урядів майже всіх держав світу проти ГКЧП і проти арешту Горбачова і його дружини. Вони в той час відпочивали в Криму. Вони були там арештовані. Ну і весь світ був проти. А Кравчук людина дуже така чутлива до зовнішнього клімату. На другий день він вже зі мною м'якше говорив, але все рівно опирався скликанню надзвичайної сесії. І в кінці кінців сталося так, що Сполучені Штати дуже різко виступили проти ГКЧП. І при мені Кравчук дзвонить до голови Верховної Ради Російської Федерації. І я чую, він при мені говорить, що я буду слухатися не вас, а я буду слухатися, що скаже Верховна Рада України. Це мене дуже зраділо, але він від нас потребував, щоб ми зібрали 150 підписів депутатів на скликання Верховної Ради. Мушу сказати, що серед комуністів була значна частина, і комуністичної фракції була значна частина депутатів, які були проти ГКЧП. І серед них знайшли такі, які погодилися разом із нашими зібрати тих 150 підписів, бо нас було 120, і ми не мали навіть і 120 голосів, було завжди 110 і так далі, бо були люди, які були відсутні просто. І вони зібрали 150 голосів. І принесли список тих людей і їхні підписи, що вони за те, щоб скликати надзвичайну сесію Верховної Ради. Кравчук сказав, має рішити президія. І президія мала зібратися після обіду. Я прийшов, ні одного члена президії не було. Я підняв великий крик, і в кінці кінців на другий день президія зібралася. І було вже 150 підписів. Все, вони були змушені погодитися. Президія погодилася скликати 24 числа засідання Верховної Ради. І воно було скликано. А як відбувалася підготовка документів до засідання 24 серпня? Тому що все-таки це важливий момент. Тобто я весь час був у Верховній Раді. І якось я опустився на перший поверх, і нараз у Верховній Раді появився Головко Лук'яненко. Збіджений, стуляний, бо нікого з них не було на той час. Вони всі боялися, що на ГКЧП їх можуть арештувати, розстріляти. Їх нікого не було. І тут Левко Лук'яненко з'явився в Верховній Раді. Я кажу, ой, Левко, який я радий, що я вас бачу. Слухайте, Левко, завтра йде засідання Верховної Ради. Ви маєте підготувати документи про проголошення незалежності України. Ви не можете уявити вираз обличчя цього чоловіка. Він був до безтями радий. І так обняв мене, все, я біжить. І не було ніякого порядку денного. Секретаріат Верховної Ради відмовився готувати будь-який порядок денний. І тому порядок денний був оголошений Кравчуком таким чином, що він оголосив Верховній Раді, що годину дається від депутатів пропозиції про те, що ми будемо розглядати.
Давалася година на пропозиції. Депутати стали довгою чергою перед трибуною з пропозиціями. Ну, Левко, як Левко, став в останнє місце, де зайняв в черзі. І він би точно за годину не дійшов би до трибуни. Але, на щастя, інший депутат забрав в нього цю саму його листочок і прочитав ці пропозиції. Кравчук їх поставив на голосування, і пропозиція не була прийнята. Бо до честі Кравчука треба сказати, що він не зняв це питання з розгляду, а зразу утворив узгоджувальну комісію. Головою узгоджувальної комісії вибрали Дмитра Павличка. Це було 24 серпня, чи це було? 24 серпня зранку. 24 серпня. Ну і узгоджувальна комісія під керівництвом Павличка сидить над узгодженим проєктом Лук'яненка. Але я там був при тому і все-таки раджу Павличкові: Дмитро, ти скажи так, щоб воно відповідало тій драматичних обставинах, які зараз є. А які ж були драматичні обставини ГКЧП? Всі боялися, що ГКЧП – це група ненормальних, дурних людей. Вони можуть Бог зна що оголосити. І от вони прийняли такий вступ. Перед лицем тої постанови, перед лицем смертельної небезпеки, яка нависла над Україною у зв'язку з ГКЧП, Верховна Рада Української Радянської Соціалістичної Республіки, і далі йшов текст Левко Лук'яненко. І Кравчук оголосив таку пропозицію, і вона була прийнята. ГКЧП тиснуло на Кравчука і взагалі на депутатів, аби не було відновлення України як держави? Ну, по-перше, можу вам сказати, що ГКЧП не могло вплинути на депутатів. Це була зграя абсолютно неавторитетних людей. А на Кравчука? Але відносно Кравчука, вони приїжджали, вони прислали до Кравчука свого представника. Ну і Кравчук, я так зрозумів, обіцяв їм, що він буде їх слухатися. Але Кравчук, як Кравчук, людина дуже вертка, і все-таки він українець. І при мені він на другий день навіть балакав з головою Верховної Ради Російської Федерації, тобто Радянського Союзу, Верховної Ради Радянського Союзу, і сказав йому, що він його слухатися не буде, а буде слухатися голову Верховної Ради. Він буде слухатися президію Верховної Ради України. І це було сказано при мені Кравчуком так дуже голосно. В одному в інтерв'ю ви розповідали, що Кравчук в ті дні мав в шуфляді свого стола пістолет. Так, положення Кравчука було абсолютно драматичним. Охорона залишилась старою. Секретаріат Верховної Ради, який був в кабінеті перед кабінетом Кравчука, був старий секретаріат. І Кравчук фактично був один. Був один. І він мені казав і показав, що він має пістолет, бо більшої охорони він фактично не має. А візит Джорджа Буша в Україну, президента Сполучених Штатів Америки в 91-му році на той час, пригадуєте, він приїжджав в Україну, виступав у Верховній Раді, на трибуні Верховної Ради і закликав до єдності цього СРСР. На вашу думку, що це було? Він радив
що Радянський Союз не повинен розпадатися. Коли він це сказав, в Верховній Раді почався шумок. Таких особливих криків проти президента Сполучених Штатів не було, але був незадоволений шум Верховної Ради. Чому президент Сполучених Штатів Америки, на вашу думку, боявся розпаду СРСР? Сполучені Штати Америки були зацікавлені в збереженні Радянського Союзу. По-перше, ви повинні розуміти, що Радянський Союз був абсолютно зацікавлений в постійних поставках зерна зі Сполучених Штатів і Канади до Радянського Союзу. Щорічних. Щорічно, щоб ви знали, зі сторони Радянського Союзу до Нью-Йорка йшов корабель, навантажений золотом, в оплату за це зерно. Тобто Радянський Союз купував зерно? Звичайно. Навіть в 52-му році, коли ми мали неймовірно великий врожай, ми все-таки ще купляли зерно в Сполучених Штатів. Коли ви обиралися до Верховної Ради в 90-му році, чи ви могли уявити, що розвалиться Радянський Союз, буде проголошена незалежність України? Я займався статистичною фізикою, а це якраз така наука, яка говорить про ймовірності той чи іншої події. Я знав, що Радянський Союз йде до розпаду. На вашу думку, якою Росія бачила незалежну Україну в 90-х роках? Я весь час помилявся відносно особи Єльцина. Єльцин то був демократом, тобто він був беззаперечним патріотом міцності Росії. І ця його беззаперечність проявилася в його відносинах із Кравчуком. Кравчук, як голова Верховної Ради, як президент України, чогось панічно боявся Єльцина і панічно боявся президента Сполучених Штатів Америки. От цей страх, ця обережність, от весь час в ньому існувала. І тому колись я прийшов до Кравчука вже як президента в кабінет, а він мені каже: ви собі не уявляєте, як я втомився. А я здивувався. А чого ви втомились? І ось виявляється, що Кравчук виконував вимоги Єльцина і часто нічого нам про це не розказував. Він виконував вимоги Єльцина, і ми про це не знали. Це особливо проявилося у двох мовчазних згодах Кравчука на вимоги Єльцина. Україна як незалежна держава має абсолютно чіткі границі. І весь Крим, і Севастополь, і все, що є на території України на той час, є власністю народу України. То, що Кравчук проморгав і пропустив весь торговий флот Радянського Союзу, це був жах. Але я мав контакт з головою Чорноморського пароплавства, він мені розказував їхню біду. І тоді за Кравчука було утворено якесь таке товариство Чорноморського торгового флоту, і весь торговий флот пропав. А це був найбільший торговий флот Радянського Союзу. І він пропав для України. Далі все, що було на території України, мало бути власністю народу України. Виходячи з цього, ми мали свого
адмірала, і ми пропонували його на адмірала флоту України. Військово-морських сил України, так? Військово-морських сил України. І ось він літаком летить в Севастополь приймати Присягу. військово-морський флот, командування військово-морським флотом. А в Севастополі вишикована почесна гвардія, щоб його зустрічати. А в Севастополі зібрались адмірали військово-морського флоту, щоб зустрічати свого командуючого. І цей командуючий летить літаком. І в літаку він одержує дзвінок від Кравчука. Не приймати флот. Ну, він не зрозумів цього. Не приймати флот, Кравчук настоював. Ну, безумовно, що такий дзвінок був і посланий в Севастополь. І наш адмірал сідає в аеропорту Севастополя, його ніхто не зустрічає, крім протоколу, його відвозять в готель, і на тому все кінчається. Це була перша страшна зрада, яку Кравчук зробив на вимогу Єльцина. Друга зрада, яку Кравчук зробив на вимогу Єльцина, була зрада із стратегічною ядерною зброєю. Ядерна зброя, розміщена на Україні, складалася з двох озброєнь. Стратегічного озброєння – це було міжконтинентальні балістичні ракети, які стаціонувалися в певних місцях в Україні. В одному такому місці я був. Я відвідував цю саму ракету. Це треба було опуститися десь на 10 чи 13 поверхів вниз. І там ви заходили, і там ви входили в кімнатку, а з тої кімнатки входили всередині до ракети. Я це все бачив. І нам сказали, що ми не зможемо утримати своїми силами в Україні безпеку стратегічної ядерної зброї, що серед, скажімо, 100 дежурних ситуацій, які треба робити відносно збереження цієї зброї в готовності, лише 12 знаходиться на території України, а 88 знаходиться в Російській Федерації, що ми не зможемо утримати. Ми погодилися на те, що ядерну зброю, оту стратегічну, ми мали за вимогою Сполучених Штатів, там, Англії, всіх інших відступити. Але ми не оформили це належно документацією, і безпеку держави ми теж протокольно не оформили. Але існувала ще друга частина ядерної зброї – тактична ядерна зброя. Вона була розташована на літаках. І ці літаки день і ніч, їх частина була в повітрі з тою зброєю, а частина зброї і літаків була на аеропорту. Вони в аеродромах. Вони пролітали свою кількість годин, сідали, піднімались інші. І от така тактична ядерна зброя кружляла. І ось Кравчук із Єльциним таємно, абсолютно без відома Верховної Ради домовились, що він дасть розпорядження, щоб всі літаки, які мають тактичну ядерну зброю, сіли на аеродроми Росії. І було сказано, які аеродроми вони мають сісти. А як ви думаєте, оцей тиск,
Єльцина, тоді на Кравчука. Чорноморський флот забрав, тактичну ядерну зброю, зробив Україну практично беззахисною проти ядерної країни Росії. Це можна називати було підготовкою до війни проти України? Я думаю, що так далеко Єльцин не думав. Я був запрошений разом з Кравчуком до Москви Єльциним як гості. Я був присутній на засіданні Ради міністрів Росії під керівництвом Єльцина. Я був вражений тим засіданням. Я був враженим, з якою енергією і звинуваченням виступали російські міністри російського уряду проти своїх українських колег. Пане Юхновський, а як так сталося, що Єльцин своїм наступником обрав Путіна? Ну, не думайте, що російський уряд був блискучий. Російський уряд був таким же самим слабким, як і український уряд. Може, ще й слабшим. А Єльцин був рішучим чоловіком. І він міняв уряди Росії. Майже кожен тиждень назначав нового прем'єр-міністра. І він одного за одним міняв, аж поки зупинився на Путінові. Зупинився на Путінові, все було ніби тихо. А якби все затихло, і Єльцин затих. Єльцин любив випити. І це була його велика біда. І, мабуть, Путін це розумів. Як Путін став прем'єр-міністром, стало не чути Єльцина. І уряд Росії став правити нормально. Перестали мінятися російські уряди. Єльцина якось не стало, він незабаром помер. Але в Росії сталися незвичайні події. В Росії стали взриватися будинки. І почала поширюватися думка про капіталістичне вороже оточення Росії. Ну, і оце взривання будинків, це вороже капіталістичне оточення приводило до того, що режим в Росії став все більш жорстким. І ми маємо ці початки жорсткого режиму Путіна. Тобто це робилося з допомогою абсолютно чітко розробленої методики, яка була заложена в Російській службі безпеки. Росією керує КГБ чи Росією таки керує Путін? Ви знаєте, КГБ і Путін – це завжди було одне. І це все проявлялось такою націоналістською, КГБською політикою Путіна. Тобто КГБ було на стороні Путіна. Як стосовно самої Росії? Ви колись, пане Юхновський, ми вже нині про це з вами говорили, спрогнозували розпад Радянського Союзу. Що чекає на Росію як державу? Ну, я не думав, що таке станеться в Росії, але коли все більше і більше влади набирав Путін, я не дивувався Росії. Вона стала країною такою, яка була країною за Сталіна. Коли Сталін помер, у Львові була черга людей з віниками до
пам'ятника Сталіна, який був в парку культури. О. І ця черга розтягнулася на 2 кілометри. Всі люди складали вінки до пам'ятника Сталіна. Через тиждень був з'їзд Комуністичної партії Радянського Союзу, де Хрущов розвінчав Культ Сталіна. Сталіна. І через тиждень по всьому Радянському Союзі, по всій Україні не стало ні одного пам'ятника Сталіна, ні одного портрета Сталіна, ні одного пам'ятника Сталіна на столах начальників. Тому я мушу вам сказати, що я абсолютно переконаний, що це саме станеться з Росією, коли не стане Путіна. Тому перше велике спасіння Росії – це знищення Путіна. Дякую вам за інтерв'ю.